якщо ми не виконуємо зобов'язання і сподівання по розподілу використання цієї зброї, і вона просто не буде надходити наступного разу. Крім того, ці системи контролю створені відповідно до всіх вимог Європейського Союзу, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то відповідно до їх вимог, тому що вони цю вимогу ставлять обов'язково. Є домовленість з нашими західними партнерами, що вони перші роблять інформаційні повідомлення про це, і потім ми можемо цю інформацію відкривати. Чому? Тому що, по-перше, у кожної країни, яка нам допомагає, свої можливості і своя політична позиція, і є частина країн, які воліють робити це без інформаційного супроводу.